До чого призведуть так звані реформи Зеленського? Я думаю, що вони призведуть лише до одного. До того, що українці будуть масово змінювати громадянство. Це перше. Друге, втікати за кордон. Або переписувати своє майно в офшори, як і бізнес. Дограється Володимир Олександрович, що сам залишиться без реальної влади. Тому що якщо немає людей, немає влади. Тому Зеленський ризикує, як і наступний президент, як би він не називався, залишитися взагалі без республіки, без влади. Тому що багато хто хоче вже змінити громадянство на громадянство країн Європейського Союзу і на громадянство Америки чи інших країн світу іноземних. Так, саме так. І якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких запитань, це коштує 300 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з теми ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Якщо у вас складна ситуація з ТЦК та СП, консультація коштує 1000 гривень. Якщо потрібно тобі вийти із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба сьогодні, тут і зараз. Підписуйся, доб'ємо до 10 тисяч разом. Поширюй це відео в тренди Ютубу. В топ-5-10. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Також, якщо потрібна тобі заява до суду, це коштує 1000 гривень. Якщо потрібна тобі позовна заява до суду, це коштує 1500 гривень. Звертайся. Роби лайки, коменти, репости. Разом переможемо. Якщо ти хочеш стати спонсором цього YouTube-каналу, нажми обов'язково кнопку «Спонсорство». Внизу в описі до відео є кнопка «Спонсорувати канал». Слава Україні! Обов'язково підпишись на цей YouTube-канал, постав лайк, репости мої відео в соціальній мережі. Хай вороги знають, що вони вже мені програли. Слава Україні! Героям слава!